Перший центр рекрутингу відкрили в Ужгороді. Загалом в Україні їх вже 19. Тут громадяни можуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони та за бажанням рекрутуватись на обрану військову частину та посаду. Від 1 травня отримати послуги спеціалізованого центру можна в Ужгородській міській раді на території ЦНАПу. Ми тільки запускаємо наш центр, до нас будуть люди звертатися або онлайн, або за телефонним дзвінком, або приходити до нас на консультацію. Це буде діяти таким чином, що людина звертається до нас, тут не буде сидіти не представники військових частин, нічого, ми одні працюємо. Звертається до нас людина з певним бажанням. Можливо, в неї хтось із родичів вже на даний час перебуває на службі, можливо, вони разом, там два побратими, хочуть йти воювати, служити, і вони звертаються до нас, щоб ми підібрали їм вакансію або за їх фахом, або за їх побажанням, саме в тій частині, в якій вони бажають знаходитись. Це діє таким чином, що проводиться консультація, після того створюється заявка. Надалі ми зводимо ту людину з тою військовою частиною, яку він обрав. Створені всі умови для того, щоб представники Збройних сил України, різних військових бригад мали можливість комунікації з населенням, в першу чергу з молодими людьми, які мають бажання служити в Збройних силах України, або ті, які шукають роботу, наприклад. Ми знаємо, що заробітна плата в військових залежності від умов внесення служби є високою, і ми розуміємо, що є певні є ризики. Створюють центри рекрутингу в межах програми, узаконеної Міністерством оборони у співпраці із органами місцевої влади та місцевого самоврядування. Все для того, аби кожен зацікавлений громадянин України міг знайти себе навіть у військовій справі. Адже затребуваними вакансіями є як і стрільці, так і військові кухарі. Такі центри – це абсолютно цивільне середовище, як ви бачите, це ЦНАП. Знаходяться відповідно цивільні люди, яких ми навчаємо, забезпечуємо усією необхідною інформацією, координацією централізовано, для того, щоб вони могли відповісти на питання людей, які приходять і цікавляться. А як себе можна знайти в силах оборони, це не тільки про Збройні сили, це загалом про сили оборони, куди входять і Національна гвардія, і прикордонники, і інші військові формування. Тобто зрозуміти, які є посади, в яких є частинах і як туди можна, власне, потрапити, який алгоритм, який порядок цієї діяльності. Наразі центри рекрутингу по всій Україні користуються неабиякою популярністю. Співзасновники наголошують, що тут не роздають повістки. Натомість вся діяльність, направлена на військову частину, відбувається добровільно. В першу чергу сьогодні основне завдання – це комплектування Збройних сил України. Ми знаємо, що стоїть питання ротації, заміни військових. І питання це зараз саме таке важливе в нашій діяльності. Ми будемо надавати всебічну допомогу нашим колегам, які працюють по цих питаннях. У майбутньому, запевняє очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита, представники влади будуть тільки сприяти полегшенню комунікації населення з керівництвом області і вирішенню питань, які часто турбують ужгородців.